Про ситуацію на сході України у зоні проведення антитерористичної операції полковник Андрій Лисенко, речник Міністерства оборони з питань АТО. Пане полковнику, прошу до слова. Доброго дня, шановні колеги. Одразу почнемо з гарної новини. За минулу добу внаслідок бойових дій втрат серед українських військовослужбовців немає. Хоча зафіксовано 21 ворожий обстріл. Зокрема, на Луганському напрямку ситуація вчора помітно заспокоїлася. Російсько-окупаційні війська провели збройну провокацію у Новоолександрівці та відкривали вогонь з гранатометів по Троїцькому. Обидва епізоди порушення режиму тиші припали на вечір і тривали менше години. Донецький напрямок. Нова доба тут почалася з нічного обстрілу Авдіївки, при цьому ворог застосовував легке озброєння. Пополудні збройні провокації відновилися і ворог двічі відкривав вогонь з мінометів по Авдіївці. Ще один мінометний обстріл відбувся у Верхньоторецькому. У Пісках окупанти також застосували гранатомети. В районі Світлодарської дуги вчора було спокійно. Тож минулої доби на Донецькому напрямку відбулося 5 ворожих провокацій, з них 3 з мінометів. Маріупольський напрямок. Тут обстановка залишається незмінною. Основними районами збройного протистояння залишаються Мар'їнка та ділянка фронту Павлопіль-Широкине. У Мар'їнці зранку відкривали вогонь ворожі снайпери, а ввечері неодноразово та з різних напрямків бойовики вели вогонь з гранатометів та озброєння БМП. Внаслідок ворожого обстрілу у Мар'їнці пошкоджено кілька житлових будинків. Також під вогонь з боку противника потрапив наш контрольний пункт в'їзду-виїзду Мар'їнка на трасі Донецьк-Запоріжжя. При цьому поранено одного цивільного чоловіка, який представився волонтером. В Широкиному російсько-окупаційні війська один раз відкривали вогонь з переносної реактивної установки «Град Партизан». У Красногорівці бойовики провели обстріл з гранатометів. І минулої доби на Маріупольському напрямку зафіксовано всього 14 збройних провокацій з боку ворога. Українська військова розвідка здобула інформацію про наміри противника організувати чергову інформаційну провокацію проти українських військ. Бойовики запланували організувати постановочне бойове зіткнення поблизу села Новогригорівка, у якому братиме участь міфічна українська ДРГ. Ця дешева інсценізація, яку планують організувати для потреб російської пропаганди, пов'язана з інцидентом, який стався 23 квітня на Луганщині, внаслідок якої загинув співробітник місії ОБСЄ. Ворог не припиняє спроб приховати власні злочини та систематичне невиконання мінських домовленостей і покласти вину за трагедію на Збройні Сили України. Українські поліцейські затримали у Бахмуті ще одного члена ворожої диверсійно-розвідувальної групи. Нагадаємо, його поплічники вже кілька днів також перебувають за ґратами. Під час проведення обшуку у помешканні диверсанта правоохоронці знайшли ретельно захований арсенал. Це протитанковий гранатомет РПГ-26, автомат Калашнікова у кольорах камуфляжу, 5 магазинів до нього та набої. Автомат відсутній як в базі даних Збройних сил України, так і в кримінальних базах, що не прямо свідчить про його російське походження. Також експертиза встановила, що 8 автоматів з першого арсеналу диверсантів викрадені з українських військових частин у Криму навесні 2014 року. На польовому артилерійському складі Збройних сил України в оперативно-територіальному управлінні Луганськ відбулися навчальні заняття на тему правильного зберігання ракет, снарядів та інших боєприпасів. У заході взяли участь представники штабу антитерористичної операції, командири штабів, заступники командирів з озброєння та матеріально-технічного забезпечення військових частин Збройних сил України, Служби безпеки України, військової контррозвідки,
Національної поліції, Національної гвардії України та Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Крім теоретичних занять, де розглядався порядок організації утримання, обліку, списання ракет та боєприпасів на польових складах, а також правила дій при охороні та обороні об'єкту, відбулися практичні тренування для гасіння навчальної пожежі та ліквідації наслідків детонації боєприпасів. Було залучено понад 10 одиниць броньованої та спеціальної техніки. І на Харківщині військовослужбовці Національної гвардії України провели навчальні стрільби з установок ЗУ-23. Військовослужбовці з технікою прибули на полігон, перевели зенітну установку з польового положення в бойове, зайняли вогневу позицію та провели стрільби по наземних цілях. Відповідно до завдань навчань, розрахунок мав влучити у бронетранспортер. Всі офіцери, що були залучені до проведення занять, мають реальний бойовий досвід. На цьому поки вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка. Дякую дуже, пане полковнику, за інформацію. Якщо питань немає, дякую всім. Наступний брифінг по ситуації у зоні АТО завтра о 12:30.